Одним із напрямків діяльності першої леді України Олени Зеленської є культурна дипломатія. Серед цих проєктів одним із пріоритетів є запровадження україномовних аудіогідів у провідних музеях світу, екскурсійних автобусах світових столиць, містах, які відвідують українські туристи, та в яких проживає велика кількість етнічних українців. Я щиро впевнена, що кожен із нас є обличчям України в світі. Ми помітні у світовому культурному просторі, і я хочу, щоб наш вплив, наш голос звучав ще сильніше. Протягом 2020 року було створено 11 аудіогідів, 9 з яких запроваджено у світових музеях і 2 на екскурсійних автобусних маршрутах. Протягом 2021 року було запущено 24 аудіогіда. Наразі відкриті україномовні аудіогіди в таких культурних та історичних пам'ятках. Пройшовши аркою острого подвір'я у світому напрямку, ми підходимо впритул до кафедрального собору. Два шпилі, якого вони могли не помітити, що став. Розташовані на території селища Акмол, на місці колишньої 26-ї точки спеціального поселення, де було створено Акмолівське спецвідділення Карлагу МКВС, яке пізніше... Правда, традиційно є сусідніми із зала моєго друга і наставника Олександра Миколаєвича Волкова. Музей пишається чудовою колекцією живопису і графіки Урала Танцюбаєва. Великою була роль Килима в різних обрядах. Коли родина вселялася до нового будинку, рідні дарували їм новий Килим – знак побажання щасливого та мирного життя на новому місці. Кафедральна площа – це історичний центр Вільнюса. З неї почалося формування не тільки старого міста, а й нових центральних вулиць. На кафедральній площі у 1996 році на постаменті із червоного граніту, подарованого Литві Україною, встановлено пам'ятник заслуги. Найближчим часом українською заговорять меморіальний комплекс Яд Вашем в Ізраїлі, фортеця Калемегдан в Сербії, Національний музей Катару –